Сьогодні приготуємо повітряне та еластичне тісто для піци на заквасці Levito Madre. Ідеальна основа для домашньої піци під будь-яку начинку. Таке тісто можна готувати як з тривалою холодною ферментацією, так і без неї. А вибір за вами. Для цього рецепта потрібна активна закваска Levito Madre. Кому потрібна така закваска, ви можете виростити її самостійно або замовити у мене вже готову. Вам залишиться лише вчасно її підгодовувати. До закваски додається інструкція, усі посилання будуть в описі під відео. 120 грамів активної закваски, 550 грамів борошна, борошно рекомендую завжди просіювати. 350 мл води кімнатної температури. Замішую тісто до повного і рівномірного зволоження. Це займає приблизно кілька хвилин. Сильно вимішувати на цьому етапі не потрібно. Накриваю тісто і залишаю при кімнатній температурі на 30-40 хвилин на автоліз. І так, залишаю тісто на 30-40 хвилин при кімнатній температурі. Минуло 40 хвилин, додаю 25 грамів оливкової олії та 15 грамів меду. І ретельно вмішую їх у тісто. Зараз дуже важливий момент. Оливкову олію та мед не можна просто вмішати. Тісто потрібно наситити, а не порвати. Я вимішую обережно, щоб клейковина не зруйнувалася. Якщо робити це різко, піца вийде щільною, без повітряних бульбашок. Запам'ятайте, олію додають після початку замісу. Тоді тісто стає еластичним і м'яким. Тому що спочатку борошно і вода мають з'єднатися і створити структуру. А якщо додати олію одразу, вона обволікає борошно і заважає тісту правильно сформуватися. А коли клейковина вже почала працювати, оливкова олія робить тісто еластичним, м'яким і допомагає утримувати повітря в піці. Накриваю тісто і залишаю ще на 30 хвилин при кімнатній температурі. Минуло ще 30 хвилин. До речі, хочу показати борошно, на якому я готую піцу. Це пшениця сорту Манітоба, тип 00. Це м'який сорт пшениці, вміст білка тут 13%. Так, далі додаю в тісто сіль. У мене ось така базилікова сіль, я робив її сам. Думаю, до цієї піци вона підійде ідеально. Солі додаю 10-12 грамів. І ще додаю 25 грамів води. Вона допоможе солі добре розчинитися. Дивлюся по тісту і бачу, що це ще можна зробити. Це борошно чудово витримує високу гідратацію, а висока гідратація робить тісто повітряним. Тепер потрібно добре вмішати сіль у тісто, але повторюся, дуже акуратно, щоб не порвати структуру. Для цього я буду вимішувати методом відбивання. Відбивання найчастіше застосовують саме при роботі з тістом високої гідратації. Щоб не пошкодити клейковину, відбивати буду з перервою у 5 хвилин. Так тісто швидко збирається і його поверхня стає гладкою. Залишаю на 5 хвилин і продовжую далі. Видно, як тісто чудово зібралося, стало гладким, підкручую тісто, накриваю і залишаю ще на 30 хвилин. Минуло 30 хвилин, буду робити перше складання. Усього у мене буде таких 4 складання, з інтервалом по 30 хвилин. Складаю тісто ось таким чином, по колу, декілька разів. Ви повинні відчути, як тісто стає пружним. Ось бачите, які вже з'явились пухирці. Накриваю та залишаю знову на 30 хвилин. Минуло 30 хвилин, друге складання. Точно так само, як і минулого разу, по колу, декілька разів. Руки, якщо тісто липне, злегка змочуйте водою. Тісто вже збільшується і це помітно. Зверніть увагу на текстуру. Тісто стає живим, м'яким і пружним. Воно вже добре тримає форму і починає накопичувати повітря всередині. Зараз головне не поспішати і не порушити структуру, яку ми так акуратно створювали. Накриваю тісто і залишаю ще на 30 хвилин. Далі воно буде розкриватись ще сильніше. Минуло ще 30 хвилин, третє складання. Роблю все так само, по колу, акуратно, без різких рухів. Зараз тісто вже зовсім інше. Воно м'яке, пружне і добре тримає форму. Ви відчуваєте, як опір стає рівномірним. Це означає, що структура сформувалась правильно, повітря залишається всередині, і саме воно дасть гарні пухирці під час випікання. Знову накриваю тісто і залишаю ще на 30 хвилин перед наступним етапом. Минуло ще 30 хвилин і це вже четверте, останнє складання. Складаю так само акуратно, по колу, декілька разів, не поспішаючи. Тісто вже повністю сформоване, воно гладке, пружне і чудово тримає форму. Зараз важливо нічого не порвати і не поламати. Вся структура вже створена, повітря рівномірно розподілене всередині. Це моє останнє втручання.
Далі тісто відпочине ще 30 хвилин, розслабиться і набере сили перед формуванням. Минуло ще 30 хвилин, далі буду робити предформування тіста. Отже, злегка зволожую килимок і перекладаю тісто на стіл. Далі ділю тісто на 3 рівні частини, приблизно по 360 грамів кожна. З кожного шматочка тіста формую кульки, як бачите на відео. Беру контейнер, присипаю кукурудзяним борошном або семаліною на ваш розсуд. Перекладаю сформоване тісто в контейнер, накриваю його і відправляю на холодну ферментацію в холодильник на 24 години. Але ви можете використовувати тісто і раніше. Зберігайте його в холодильнику від 12 до 36 годин. У мене минуло 24 години. Бачите, наскільки тісто виросло? Воно таке повітряне. Дайте тісту постояти приблизно 1 годину при кімнатній температурі. Присипаю поверхню кукурудзяним борошном, також можна семаліною, манкою або рисовим борошном. Перекладаю тісто і формую піцу. Притискаю тісто всередині і розтягую його до країв. Товщина приблизно 5 мм. За бажанням залишайте бортики, як роблю я. Руки можете змастити водою, оливковою олією або просто, як я, злегка присипати тим самим борошном Манітоба. Перекладаю тісто на пергаментний папір, трохи розправляю краї, поливаю невеликою кількістю оливкової олії і рівномірно розподіляю її по тісту. А далі додавайте начинку за своїм смаком і бажанням. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та залишайте коментарі.